Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми продовжимо вивчати українську абетку і попрямуємо до будиночка, в якому проживає буква О. А вона якраз заходилась обід готувати. О до озера ходила, окунів там наловила, а тепер опеньки чистить. О в нас любить смачно їсти. Будуть на обід грибочки, овочевий суп, биточки, огірочки солоненькі і оладки солоденькі. Смачний обід! А що ми кажемо, погладжуючи животик, коли смачно поїмо? О! Вимовимо звук О, дивлячись в люстерко. Коли ми його вимовляємо, губи витягнуті вперед, округлені, зуби закриті губами. Язик лежить на дні ротика і не заважає проходженню повітря. Немає ніяких перепон. Звук О утворюється за допомогою голосу. Він голосний. Його можна протягнути або проспівати. А зараз спробуємо впіймати звук О. Я читатиму віршика, а ви, почувши звук О, будете плескати в долоньки. Оленя одне блукало. Оленя когось шукало. Оля Олю запитала. От кого воно шукало? Оля Олі каже прямо. Оленя шукало маму. На письмі звук О записують буквою О. М'яч летить, ловіть його. Я не м'яч, я буква О. Дійсно, це не м'яч, і не кулька, і не бублик, і не слива, і не нулик. Буква О усім відома, з нею будемо знайомі. Дітки, розгляньте друковані велику і маленьку букву О. Вони однакові за формою, але різні за розміром. Давайте почитаємо. О, О, О. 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 А. У. О. А щоб краще запам'ятати букву О, виготовіть її з паперу чи пластиліну. А зараз час повертатись. До наступної мандрівки, любі діти.